Карпатські Карпати, оце все сюди вози, і все їм приводимо. Смаколики. Смаколики, щоб є. І тут кожному смаколику є побажання. Чубинський. Ми завжди організовуємо акцію по збору книжок для будь-яких людей. До нас подзвонили працівники ДСНС і запропонували нам зібрати книжки для тих людей, які залишилися в дуже таких небезпечних і гарячих точках нашої області. Це вікова категорія 60+. Тому відповідно асортимент книжок, який ми зібрали, він відповідає віку. В першу чергу це класична література наша, українська, це Тарас Григорій Шевченко, Елесія Українка, і Марко Вовчок, Михайло Старий, Михайло Стельмах, багато інших авторів. І зарубіжна література, наприклад, Хемінгуей, Ремарк і таке інше. Так що зібрали дві коробки книжок. Одну книжок, мабуть, 50-70 до 100 буде. Це книжки не з фонду бібліотеки, а це ті книжки, які подарували нам наші читачі. Для собачок ваших. Ну, у нас немає радіо, немає телебачення, ночі довгі, і хочеться щось почитати. Да, якусь інформацію. Ми книжки вже всі, що вдома були, по другому разу перечитали. Ну, фонарики є оті ж із панельками. От ночі до 9 до 10 часов ми читаємо книжки. Ну, коли обстрілу не буде. Я не дивився. Кобилянська, довгі ночі. Спасибі. Дуже велике да. Спасибі вам. Ну, нам хоч не весь час ж працюємо, да? Особливо вечором. Хочеться ж якогось дозвілля. Ну, от наше дозвілля – це книжки.